сфера, якби, як вам сказати, подорвання, то якби опущення желудка, рожа теж. То, слава Богу, я переписала, вивчила. Якщо хтось не знає, що я шепчу, я ж, аби що не шепчу, це ж молитва до Бога, Труса, всі свята, о, Пресвятая Богородиця, Петро Покровитель, всі-всі гетево. Но, о, то як хто не, мене не знає, то я предаюся во сні. Тоді вже дзвонять: «Віра, чи ти що знаєш? Твоя баба Зонька знала». Я кажу: «Я знаю». То я тепер то і спу, то особливо маленьким діткам, о, то іспух, ну це таке є все, всі-всі. А як от як вона вам передала? Просто розказала? О, я записала онди в тітрадь. Так вона вам переказала, ви записали і стала допомагати, так? Так, да. А я, а вона так каже, или первої, це треба, щоб хтось родився перший, или останній, а я родилася перша. О, і вона мені розказала, я вивчила, я не хотіла, а баба каже: «Внученька, вивуч, після спомніш мене, що будуть люди до тебе обращатися, і до врачі, і врачі». Ну і тепер, слава Богу, я хоч і заочно поговорю, чи дітка маленьким, чи іспух, і що, то слава Богу, від мене допомагає. Так можна заочно, можна не вести дитя? Так, да, можна і заочно, я заочно. Так а як, я не говорю вам ім'я, ви говорите ім'я, молитву? Ім'я, я молюся, і це, три дня я молюся. А це з утра надо, чи вечором? І, чого, я утром приказую ту молитву, і вечором, і на следующий день це. Утром. Утром. От і все. Ага. Так, а це можна читати чи треба вивчити на пам'ять? Ну, я спочатку геть читала, а після я вивчила да все, тому що то туди йдеш, то туди йдеш, то в больницю да часто. А переказувати можна їх? Ну, я не знаю, мені баба нічого не казала. Зубів, я все тут попереписала, особливо як младенчик, як і кров замовляти, то я замовляю. Одрожі я ніколи, а після думаю, вже почну шептати, я в больниці була, а один мужчина, ой, довго-довго лежав, і ця рожа йому не проходила, то мазь, якби роздраження. О, а після одна ця санітарка каже: «Віра, а може ти що знаєш?» Я кажу: «Я знаю». Ну, я поїхала додому, після я приїхала за больничним, той мужчина до мене підійшов, Володя, я поговорила, вже санітарку ніяку в городі встретила, каже: «От, Віра, добре, вже через день і виписала того мужчину». Значить, ця молитва рожа пройшла, а то вони якби роздраження дали, то тую мазь. О. А правда, що одрожа нічого не допомагає, тільки от як пошепчуть? Да, тільки молитва. А що, від чого вона становиться? А хто його знає? Такими п'ятнами вони виходять, може, від простуди, може, де із вітру. О, ну, а хто такого ви казали там? Зараз я перепитаю. От як і в дорогу їхати, дівчата, молитва, о, хороша. Ну, як і на ніч, ну, о. Я все. От, як пійдеш у ліс, от змії можна, ну, як заблудитися, то теж нігде не заблудитися до всього. Ну, а це одрожі. А от що таке зараз? Кров замовляти. От як поріжеш, да кров тече, а вона все. Не спокаюється. А це младенець, як младенце, у їх младенця, да якби... Молочниця получається на язикі. І ще до года, то в першу чергу треба цю молитву однодненця, а після воно іспух говорити или щось друге. Ну, в першу чергу для младенця цю молитву треба прочитати. Це отче наш. Я вже давно переписала, коли вже баби вже більш чим 40 років нема. Я й не хотіла, вона внученька, запомни мої слова, прийде время, всі врачі будуть до людей. Правда, всі тепер врачі, ідіте. А якого року була ваша баба? А я й не знаю. Навірно, ілі з 12-го, да, з 12-го. А як її звали? Сацько Софія Павловна. І Сацько? Сацько. А, да. Сацько. Так, да, це фамілія. Угу. Софія Павловна. Да. І тут вона була? Вона тут вийшла заміж, ну, да, тут жила через дорогу. А родилась тут у Сташанах вона? Ні, вона її
баба, мати була мачуха, а батько був рідний. Ну, здивалася та я мачуха над нею. Ну, дід, мужик її, дуже хороший дід Опанас. Я вже мало пам'ятаю. Моя сестра двірідна, то пам'ятаю. А мене ж баба, мати привезла з України 3 годики, я і не пам'ятаю того діда. Ну, дуже хороший був дід Опанас. Так, а де вона родилася? Вона родилася на Велісниці Пінського району. З Поречі, там Велісниця. Там меч, Велісниця, Поречі. Ага, от ти вёски, да? Так, вона там у Велісниці. Так, да. Ага. А от кого вона вчилася? От я не знаю вже, я ж ще була молода, я ще не замужем, після вже вийшла замуж. Да. О, ми тут строїлися, вона моїх дітей ще годувала. О, так, вона передала. Mm. Там і старша дочка, і менша, вони не схотіли, а вона така ж внученька. А давай я тобі перепишу. Я переписала, да, вивчила. Слава Богу, тепер всі до мене обращаються. А чого вони не схотіли, цієї дівчини? Ну, хто знає, не знає. Ну. І я не хотіла переписувати. Ну, а як вам ще розкажу. Я боялася, хто до мене прийде, чи животом, чи іспу. І мій випише, довсіда, він не понімав. Ну, а після заболів зуб. І нарив такий опухший. А я кажу, садися до погору, ой, що ти знаєш? А я взяла да пошептала, отут через ніяких 2 часа. Дивися, каже бабо, вже морда оттухла. Ну і вже все. Пішов він до магазина, там стоять мужчини, і в одного мужчини теж зуб заболів і опухла щека. Ну, а він каже, іди до моєї баби, вилічиш. Це муж ваш так? Да, так, о, і з тих пор він вже став понімати мене і людей відправляти. То вже що дуже до мене, о, ну, як, хто не знає, то ідіть до моєї віри. Так. Вона, господи, заматюкалася і не дала на той світ і понесла. Це на чужая була, да? Чужая, не захотіла передавати. Дорогу ми жили, га. А баба Олена, вже ж передайте, га. Ну, і не передала, і пішла на той світ. Так це ви хотіли нових молитв, чи ви ще гадок не ведали? Ну, може кріпчіше, може якісь другі молитви, га. І не дала. Не дала. І через пару днів умерла. Не передавайтесь. А, вот что хотела вас спросить. Вы говорите, когда кто-то не знает, что вот вы помогаете, так ему во сне снится. Я во сне присинаюсь. А как так? Не знаю. Вот у нас тут сосед, да, это хлопцу руку оторвало на комбайне. Ну и повезли его. Ну а руку забыли даже так и без руки. Ну и не спеть. Пришла, как раз я печь топлю, пришла тетя Ліда, покойниця, да, каже, Вера, чи ти що знаєш, чи ні? А я кажу, а що таке? Костя ніяк не спить. Іспугався. А я кажу, ой, хто не знає, я ще добре нікому не молилася. Ну, а вона, а я кажу, откуда ви знаєте? Вона каже, от ти приснилася во сні. Іди, каже, до Віри. І прийшла, я помолилася. Вже вечором приходить тетя Ліда. Вона каже, Віра, спасибо тобі. Я кажу, не треба спасибо говорити, нехай то Бог помагає. О, то каже, дзвонили в больницю, то як ліг утром, то аж увечором прошнувся. Ето спух большой. А моя баба так ще сказала, внучка, запомни мої слова, і спух хуже рака. Якщо спужається і вже задержується, задавнюється, то може рак напасти. От і спугу. Хотела ще спросити, а от якщо вам хтось щось вот платить, ви берете чи ні? Ні. Ні, тільки як баба сказала, щоб ти, внучка, нічого не брала, ні гроші. От хто, то конфети, то шоколадку, то це я беру, а так я гроші не беру. А це що, до того, як ви пошептали, чи після? Ну, я приїжджаю, хочу гостинця мені привезти, то вони після ну, а як ні, то із Пінська, то приїжджають і всього вже, навірно, кому хто-то передає, чи вже знає, тому що тепер дівчат, людей нема. Тих бабок, щоб шептали, а молодіж нема так, не вміють ці молитви читати. А це? 40 років назад ви почали так молитися? Ні, я почала вже після возрасту. Тобто ви вспомнили, да? Ну, я попереписувала ж. Ну, і все. А своїм, от ви говорили, мужу молилися, то помагає, да, своїм, да. Можна? А я в першу чергу, моя свекруха покойниця, заболіла, я її в першу чергу, а я свої молитви сама для себе не можу,
Я людям помагаю, дітям, а сама для себе ні. Мені баба покойниця забулася сказати, що в першу чергу помолися для себе. А тепер, якщо хтось мене зглазить, або я спугаюся, то в мене в городі є знайома, я дуже дзвоню. Тетя Галя, рятуйте, я вмираю. А так я не можу для себе. Людям помагаю, а сама для себе ні. Вова, хочу спросити, а як чоловік узнає, що у його спут? Ну, не спить? Да. Ну, не спи, да, млявкость буде, да, ноги не чужі, да, що вата, да, ломить усе, то й спух. А я почну як молитися, то я зразу чувствую, що спух. Вельми позихаю, молюся, молитву читаю, то мене вже позихаю, аж рот болить. То ви кажете, що коли б ви перший раз не за мужа, а за себе помолилися, то вже після могли і за себе молитися? Так. Перший раз треба було за себе, так? А мені ніхто не сказав, баба не сказала. Десь я тепер сама для себе не можу помолитися. А за себе можна любу молитву там було? Ні, чи як живіт болить, або як іспуг, а мені не помагає від себе. Людям помагаю, дітям помагаю. О, коровам, свиням, як проситься, або корову, люди якби переговорять. Ну, так, слава Богу, мене все-все від мене. А як проситься, там, то яку молитву читаєте? Є така, там є молитва. Там така є. Ну, от і все. І всі до мене, вже узнали дуже до мене, і туляться. А скажіть, а спута то буває тільки у дітей, чи у дорослих так само? Ой, дорослих, спужаюся. Ото будеш йти вечором, да хтось гав, де вже все, де це той самий спух. Ну. А бувають такі, що тільки у дітей болезня? Ну, це вважаю, младенці, якби своя слабость, а то младенці вважається, якби своя слабость у дітей.